Після строкової служби залишився на контракті, говорить нацгвардієць Андрій. Отримав звання офіцера. З майбутньою дружиною познайомилися під час служби в зоні проведення тоді антитерористичної операції. Жінка займалася волонтерством. АТО приймав участь. І в 16-му році познайомився з дружиною, так як вона займалася волонтерством, і консультував їх. Так ми здружилися, зустрічалися і вирішили одружитися, створити свою сім'ю. Андрій зізнається, любов до вишиванки привила мати. Вишиванка для мене – це дитинство, юність і сьогодення. Моя мама особисто, вона вишивала зараз, так як вона вже старша людина, вона не може сама, але всі сорочки, рушники, все вишивала вона власноруч. Тому тепло вишиванки я відчуваю, як ніхто. Вишивали всі в родині, і бабуся, і мати, і вишивали вони ікони на церкву, так як тоді відновлювалося все повністю, і рушники, я ж кажу, і в нас ще в мене є два брати, і всі вишиті сорочки, які вишивалися нам, потім передавалися з покоління в покоління. Тобто і мій син має мою вишиту сорочку, просто вишиванка відпорювалася, пришивалася йому на сорочку. У вишитій сорочці у 6 років пішов до причастя, розповідає Андрій. Перший спогад ніколи не забудеш, це було перше причастя, мені було 6 років. І це була біла сорочка, голубими нитками, як зараз пам'ятаю, вишита на білій сорочці, знову ж таки мамою. За словами дружини офіцера Нацгвардії України Галини, вишиванки на Тернопільщині і вишиванки у Маріуполі різняться. Багато дуже вишиванок, таких орнаментів, більше квіткових. Якщо на Західній Україні це мережки, то на Сході України, саме у Маріуполі, це більше такий квітковий орнамент. В родині Галини також вишивали. Ми самі вишивали, вишивали бісером, тому що там вже це було сучасне покоління, і мода диктувала свої правила, і вишивали вже бісером кольоровим, більше там голубими, жовтими, кольорами білими, яскравими, позитивна вишиванка. І коли я перший раз її побачила, я зрозуміла, що це одяг не завжди. Він може бути як і повсякденний, так і святковий. Чоловіком ухвалили спільне рішення одружуватись у вишиванках, говорить Галина. Коли побачили обох у такому одязі, під час карантину відкрили дім урочистих подій, розповідає жінка. Одружилися ми в вишиванках в стилі, на якому я зараз вдіта. Ідея була наша спільна, тому що чоловік військовий. І ми розуміємо, що війна в нас не закінчилася ще з 2014 року. І хотілося створити такий сімейний оберіг. Побачивши нас в цьому одязі, вони дозволили нам відкрити для двох зал. І ми одружилися, можна сказати, в такій дуже вже святковій атмосфері, при карантині. Одружувалися в цій вишиванці в стилі «Нічний Тернопіль». За словами Галини, її день народження 16 лютого, в чоловіка 16 червня. Дату одруження обрали 16 жовтня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.